І знову в Україну. Уже другий тиждень на виїзді з Черкас щоденно кілометрові автомобільні затори. Ще задовго до початку робіт на дамбі обласна влада зовсім мала намір закрити єдину переправу через Дніпро для проїзду вантажних і легкових машин. А для пасажирського транспорту визначили чіткий графік перетину. Але згодом, щоб не нагнітати ситуацію, фури до 5 тонн все ж дозволили пропускати. Але ось чи стало це від цього легше автомобілістам? Ця колона із сотень автомобілів чекає своєї черги, щоб перетнути єдину в Черкасах переправу через Дніпро. До початку ремонту рух на 13-кілометровій дамбі був інтенсивним. Тепер машини пускають чітко за графіком і однією смугою. З 6 до 9 ранку та з 4 дня до 7 вечора. Поки машини з лівого берега перетинають міст, правий очікує. У багатьох автомобілістів від таких черг просто здають нерви. Дехто навіть наважується їхати в об'їзд. Найближча переправа або у Каневі, або у Світловодську. Будь-якому випадку гак у понад півсотні кілометрів. Богдан місце в черзі зайняв майже за годину до відкриття дамби. Напередодні так і не зміг її перетнути. Я приїхав пол-п'ятого, стояла пробка і тут, і там стояла. І пускали тільки одну сторону. За эти три часа всего лишь приедет, ну я не знаю, 2-4 раза туда-назад. Народу очень много въезжает в Черкасы и выезжает. Ще до початку ремонтних робіт обласна влада анонсувала повне закриття дамби для проїзду вантажних і легкових автомобілів. Графік, за яким зараз пропускають транспорт, передбачав виключно пасажирські перевезення. Щоб не нагнітати ситуацію, обмеження зняли для всіх машин вагою не більше 5 тонн. Да, це незручно, да, виникають проблеми, але головна теза для всіх мешканців – безпека важливіша, тому що ми маємо це зробити в найкоротший термін. З 60-х років дамба і міст жодного разу повноцінно не ремонтувалися. Через підвищене навантаження переправа сипалась буквально на очах. Її ремонт обійдеться області в 240 мільйонів гривень. Підрядник поки що проводить підготовку. Коли ж почнуть основні роботи, рух на кілька днів необхідно буде закрити повністю. Це технологія. Йде процес бетонування, враховуючи те, щоб якісно було виконано ці роботи. Ми не можемо потім запускати транспорт на ту сторону проїзної частини, де уложений цей свіжий бетон. Загалом ремонт переправи може зайняти від 4 до 6 місяців. Автомобілістам чиновники радять звикати до графіку перетину. Міняти його поки що не збираються. Або ж пересісти на залізничний транспорт. На час ремонту дамби виділили 2 додаткових дизеля. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси.